Олег Ляшко, Радикальна партія. Ми зараз обговорюємо законопроект, який фактично посилює санкції, дає можливості Національній раді з питань телебачення і радіомовлення застосовувати більш жорсткіші санкції до телеканалів. Але в мене питання, чи недостатньо сьогодні в нас ради повноважень для того, щоб, наприклад, притягнути до відповідальності Інтер, де працюють сепаратисти з Москви? Нацрада цього не бачить, СБУ не бачить, влада не бачить. Вони транслюють сепаратистську кремлівську політику на Інтері. Нацрада мовчить. Чому ви мовчите? У вас недостатньо повноважень? Ні. У вас більш ніж достатньо повноважень. Але є домовленість влади із хазяєвами Інтера, таємні домовленості, тому Інтер транслює кремлівську політику. Тому треба не закон приймати про посилення повноважень Нацради, а треба змінити склад Національної ради і змусити їх виконувати вимоги закону і не покривати сепаратистів, зокрема, з Інтера. Доброго дня, шановні депутати, шановні колеги. Артеменко Юрій, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Тут в СУЄ називалася Нацрада одним з лідерів фракції. Я не буду відповідати на запитання. Мене мама навчала одне, що, знаєте, треба дивитися брівна в своєму глазі, ніж сірника в чомусь іншому. І я знаю інше, то, що той, хто кричить «лови вора», більше всього, той і є вор. Але я не називаю прізвище, думайте, хто хоче. Я вам хочу сказати інше. Закон конче потрібен. Шановний пане голово, шановні колеги депутати, шановні українці, я як лідер фракції Радикальної партії звернувся до голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення з одним питанням: чому Нацрада не вживає заходів проти сепаратистської політики Інтера, які проводять фактично антиукраїнську підривну діяльність проти нашої рідної держави? Голова Національної ради пан Артеменко, замість того, щоб відповісти на моє питання по суті обговорюваного законопроекту, починає мене в чомусь звинувачувати. Дана відповідь, а фактично відсутність відповіді, показує, що Нацрада фактично кришує сьогодні Інтер, і саме через бездіяльність Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Інтер має можливість безкарно проводити свою антиукраїнську політику. Тому, зважаючи на це, я наполягаю на відставці голови Нацради з питань радіомовлення і переобрання всього складу Національної ради, які сьогодні кришують сепаратистів і виконують замовлення. Шановні колеги,